здається, швидше перший україномовний репер, який зібрав стадіон. Кремняга. У мене максимум, що було, що вривалася через толпу із язиком і почала облизувати мене отак, прям облизувати, не цілувати. Я тобі ще багато чого скажу, якщо захочеш, але це буде вже поза програмкою. Артист, в першу чергу, він розуміє, що він обслуговуючи персонал народу. Я зараз просто очманіла. Вона каже, а ти в курсі, що ти будеш моїм чоловіком? Я такий, ну, в принципі, та. Чекай секундочку, не поспішай. Ми не класична ідеальна шоу бізнесова сім'я, яка показує на все отак. Угу. Мені захотілося багато говорити, так як співати я не особливо вмію. Ой, ну так не цікаво, знаєш. Я тебе просила натякнути, а ти просто взяв і всіх послав нас. Молодий, амбіційний, талановитий. Про нього можна почути, що він український Емінем. Сьогодні у Валевська шоу. Назар Хасан або просто Хас. Перший україномовний репер, який в Україні зібрав цілий стадіон. Назар Хасан або просто Хас – талановитий український співак. З самого дитинства мама прививала Назару любов до якісної рок-музики, а бабуся – до народної творчості. Втім, Хас став одним із відомих українських реп-виконавців. Творчий шлях почався із музичного дуету «Різапс», але згодом Хас пішов у сольне плавання. Переломним моментом стала участь у відомому всеукраїнському співочому шоу «X-Factor». Зараз, окрім співочої кар'єри, Назар працює на радіо, де кожного ранку в ефірі допомагає прокинутися мільйонам українців. Зокрема, на радіо можна почути авторські рубрики Назара «Реп Дайджест», де у відповідному музичному стилі подаються найактуальніші новини, та реп-інтерв'ю із відомими артистами. Попри жорсткий графік, Хасу вдалося знайти баланс між роботою та сім'єю, адже вдома його чекає маленький син та любляча дружина. Ні, чекай, пафосно круто. Представила, треба пафосно виходити. Ось пафосно вийшов, привіт. Радий знайомству. Навзаєм. Що ж ти тримаєшся від мене так далеко? Я можу ближче, мені корона не страшна. Вітаю. Привіт. Це називається обнімашки. Так. Прошу присідати. Мені тут місце. Добре. Де завгодно. Як скажеш. Я зазвичай звикла ліворуч. Так. Біля, біля серця. А я звик в гостях бути слухняним. Добре. Клас. Твоє ім'я повне, так. Воно досить довго звучить. Угу. І помогти сказати першого саме? Разу, першого разу, ну, нереально вимовити, так, для початку, а по-друге, запам'ятати важко. Тому так. Просто Хас – просто Хас. Те, що так. треба. Але все ж таки хотілося б дізнатися, ну, прям повне ім'я. Хасан – це прізвище. Назар Хайдар – це два ім'я. І Алієвич – це по батькові. Просто було Хайдар, але так сталося, що в 17 років я ще й дописали мені Назар. Ну, дописали мені раніше, неофіційно, але не треба того знати податковій. Та-та-та-та. Ми це не будемо вирізати, але тим не менше, думаю, податкова не буде дивитися. А нехай знає. Займаються справами своїми. Так, важливими дуже страшно. Чому ти обрав саме от такий псевдонім? Специфічна історія. Я спочатку був Хасік в школі. Чому так? Тому що моя мама дописала оце ім'я Назар. Угу. І в нас було два Назари в класі. І мене страшно бісило оці скорочення. Назік, Тазік, і не буду ще говорити в риму, що там ще римується, неважливо. І я сказав, хлопці, давайте так, хай він буде Назік, а мене кличте Хасік. А потім Хасік ріс, суфікс забрали, залишився Хас. І, в принципі, на що видумувати ще щось, якщо вже все готово. Ну і ти став дорослішим, якби так. Я надіюся. А що, є сумніви? Ну, деколи буває, але я того не кримпуюся. Грає дитинство ще? Ну, а інакше, би, інакше мені здається, що ми б просто так не жили, якщо б то дитинство не бушувало. По-перше, пафосна фраза, що ми всі родом з дитинства, а по-друге, нашу того стидатися, правильно? Ні, ну, взагалі-то кажуть, в Святому Письмі написано, будьте як діти, так? Так, все правильно. У багатьох інтерв'ю ти говорив, що саме твоя мама прививала от тобі музичний оцей смак, і я також слухала рок в свій час і була навіть в гурті рок. З цього починався мій шлях. На чому ти ріс? Тобто, які саме музичні смаки тобі прививала мати, які бабуся? Дуже цікаво, тому що мама насправді, якщо так зараз проаналізувати, то вона була меломанкою.
бо в принципі було багато рок-музики. Там Aerosmith, Guns N' Roses, Queen, Nirvana. А потім ні з того, ні з цього появилася латиноамериканська музика в нашій сім'ї. А потім в 96-му появився перший альбом Тупака Шакура і групи Nana. Не Nana, а Nana, ті, які співають «Lonely, lonely», от. Ну і все, а потім почався юнацький максималізм. І мені захотілося багато говорити, так як співати я не особливо вмію. Відповідно, я вибрав для себе, я жартую, я вибрав для себе хіп-хоп, тому що там можна було багато чого сказати в одному стилі. Ну і не можна не сказати про те, що бабуся виховувала на народній творчості. А як на якій народній творчості? Народні пісні. Ти знаєш народні пісні? Ну а як же ж? Народні пісні і ще. Ти не прийшов. Як місяць зійшов, а як же ж? І найважливіше, що це було, ясно, що це дитячі заробітки. Це Коляда. Ага. І в нас... А, ну я бачила фотографії, де ти там. Де я що, колядував? Переодягнутий, так. А, ну так. Суть в тому була, що я більшу частину життя прожив у Львові. А там як? Якщо дитина знала тяжчу коляду, її більше касували. Відповідно, бабуся мене вчила тяжчі коляди. Не просто «Нова радість стала» чи «Бог все рождає». Більшість України не знає навіть і тих. А вже «Бог предвічний», «Во Вифлеємі» і от таке. Ну, щоб більше давали. Так, дітям давали 5 гривень, мені 50. Ага, тобто в тебе така комерційна жилка від початку була? Так, бабуся бухгалтером була. Правильна стратегія фінансова, це, в принципі, запорука успіху. Ну, я вчився на економічному. Ага, ну, бабуся бухгалтер, ти підкріпив економічні знання, і от, виходить. Ну, бачиш, що якось так виходить. Я не спеціально, воно гени, не знаю, грають своє. Щось є. В твоїй біографії є такий цікавий факт, що все ж таки, був момент, коли ти навчався на священника. Ну, це тяжко сказати, що я навчався на священника. Я вчився в катехетичній школі. І, тобто, я ще був дитин. В катехетичній школі. При церкві. Це я просто повторюю для людей, які, в принципі, не вживають і десь не чули це. Це на Західній Україні. Це, ага. Це так, не знаю. Все так? Правильно. Так, нас дивиться вся Україна, і я акцентую увагу. Так, для наших людей. Все правильно. В недільній. Давай так. В недільній школі біля церкви. Я так. А десь приблизно, якщо я не помиляюсь, 6 років. Це була дитяча мрія, я хотів бути священником. А потім виріс, та й все. А ти пам'ятаєш той момент, коли хас-священник став хасом-співаком? Значить, закінчив, мені здається, я ту всю богемську рапсодію, напевно, в 6 класі. От, тобто ще зовсім дитини. Ще, мені так здається, до якраз таки приходу цього юнацького максималізму. А хас, напевно, вже прийшов в класі 8-му. Десь так. Я десь в кінці 7-му класу почав писати перші тексти. В чому це виражалось? Я став набагато агресивнішим. Я став таким підлітком-бунтарем. І, напевно... Ти провокував? О, ні, я, Боже, збав, я ніколи не провокував. Я спочатку відповідав, а потім, знаєш, коли буває так, коли відповідей стає дуже багато і вони стають дуже частими, воно починає... Я не знаю. Я один раз побила хлопця свого однокласника свого образу, і все, на тому закінчилися ці от відповіді. Розумі? А в мене відповіді було дуже багато. І через оцю періодику і частоту так склалося, що якось викарбувався той характер, який є зараз. Знаєш, кількість оцих здач, які треба було давати, зробило так, що, в принципі, помінялася свідомість і помінялася позиція по житті. Якби ти міг аналогію якусь провести, і з чим би ти зміг порівняти свій шлях до сцени? Ого, клас. Ну, в кожного він свій. Який... З чим би ти міг порівняти? А в нас є під Львовом чортові скали. От, ух! От, напевно, щоб на них піднятися без страховки, оце, напевно, мій творчий шлях. Один раз попробуєш в житті, ні з чим не порівняється. Прекрасне порівняння. Коротко і зрозуміло. Чи здебільшого тебе виховувала мама з бабусею? Так. Чи з батьком чоловічі розмови? Чи вони були? Ну, я розумію, що в 4 чи 5 років ти казав, що він поїхав. Так. А от взагалі, ну, ти ж дорослий. Продовж життя? Продовж життя мені їх не вистачало, тому що ми не спілкувалися, але в моєму житті появився відчим. І, в принципі, мені здається, що в правильний оприділений момент, якраз про те, що я говорив на початку, в 7-8 клас, коли треба було мені усвідомити, що не тільки хапати, а ще й здачу давати, то от якраз розмова з ним мені дуже допомогла. А там далі, в принципі, знаєш... А що він сказав?
дай здачу. Мені треба було дозвіл дати. Знаєш, бо жінки, не знаю, можете посперечатися зі мною, але жінки зазвичай вони більше відстоюють те, що треба мирно і словом. І от я до 7 класу навчився словом, а після 7 класу навчився не словом. Ну, от інколи дійсно от, не вистачає якогось такого одного речення, яке змінює, до речі, все життя. Да, дозвіл. Так буває, так. А в тебе самого є синочок, є, і зараз виходять на екран ці прекрасні світлини. Мімімішні до неможливості. Розкажи, будь ласка, про синочка. Скільки йому рочків, як звати? Ще рочка нема. 13 березня йому буде рочок. Зовсім малесенький. Угу. Ну, як малесенький. Його звати Марсель. Який екзотичний. А історія дуже проста. Зараз всі, хто дивиться нас, сказали: "Боже, ясно, та вже мода пішла, нормально дітей назвати не можуть". Можуть. Просто так сталося, що в ніч з 15 років на 16 років мені приснився сон, що я тримаю на руках немовля. В сні я чітко розумів, що це мій син. І я сказав, і в сні його звали Марсель. Причому, що тоді, в ті часи, ми прекрасно розуміємо, що не було ні інтернету, де можна було загуглити, що це означає, чому, як. А потім я не настоював на цьому імені. Ну, я сказав, що є в мене такі вподобання дружині. Сказав, що так би я хотів. Звичайно, що в нас ще було декілька варіантів, які ми накидували, але повернемося до Гуглу. Я загуглив, і виявляється, що насправді це древньоарабське ім'я, яке означає воїн. І місто Марсель. Хто би міг подумати? Місто Марсель названо якраз таки, мені здається, в честь перших отих, напевно, арабів-сарацинів, які тоді приїжджали в порт. І, можливо, в честь якогось тодішнього старого Марселя назвали якраз таки. Може таке бути. Так, тому Марсель. Мультинаціональний. Ну, і пам'ятайте, що все-таки він, не, наприклад, не Кравченко, а Хасан. Тому Марсель Хасан звучить гарно. Ну, я, незважаючи на от рочок, ти кажеш там, де не роби, сонечко, чи там ще щось. Як ти його виховуєш? Ну, він слухає тільки мене. Наскільки важливо для чоловіка, от чоловічі виховують? Мені дуже пощастило з 20-м роком, тому що, не дивлячись на те, що всі артисти жаліються, що вони не їздили на гастролі. Ну, це по фінансово. Я розумію, що якби не 20-й рік, то я би свого сина не бачив. Ну, як він росте, а цей рік дуже повпливав, мені здається, на наші з ним взаємовідносини. Тому що я би не сказав, що я строгий. Я просто є моменти, коли, можливо, я трошки, як би це жорстоко не звучало, я трошки холоднокровніший, наприклад, ніж дружина. Тому що є моменти, коли наприклад, я розумію, що йому не боляче, а з ним все окей. Просто так він проявляє своє бажання. І я в даний момент я не реагую на скиглення, а стараюсь зрозуміти, чого він хоче. Просто. Ну, мамі важче. Так, мамі важче. Тобто суворість все ж таки це важливо в вихованні. Адекватна суворість. Ну, адекватна. Тобто, мені здається, що всьому важлива оця гармонія. І всьому важлива адекватність, знову ж таки, тому що можна деколи переборщити з суворістю, до добра вона не приведе. А є взагалі у вас з дружиною розподілення ролей на поганого і доброго поліцейського? Ні, ну наразі мені здається, це ще зарано. Тому що він поки не може озвучити всіх свої захцянки. А поки він просто проявляється, знаєш, там він вчиться тільки ставати, в нього там ріжеться 7-й зуб, і в нього ще нема такого, купи мені то чи купи мені то. От коли, мені здається, коли це з'явиться, то я думаю, що ми, знаєш, підемо по класиці. Тому що, як би там не було, завжди мами йдуть на зустріч синам, а тати донькам. Тому я думаю, що в нас, напевно, буде класична схема. Хоча, він, кажуть люди, що він липне до мене не за Фройдом, як то кажуть. Скільки ви вже з дружиною, і ти пам'ятаєш от вашу першу зустріч? Mm-hmm. Як це ви познайомили? В Києві, в парку Пушкіна. Ну, бо ми познайомилися в соцмережах. А, в соцмережах. Так, вона написала. А де саме? Якщо не помиляюсь, то ще в ВК, здається. Ти маєш на увазі в якійсь соцмережі? Так, так. В ВКонтакті. Ага. Ще він тоді був живий. Принаймні на теренах. Скільки років? Теренах. Значить, 5 років тому, я так думаю. Да, 5 років. Тобто ювілей у вас якраз. Вашій родині 5 років. Дивись, значить, одружилися ми в 17-му, а познайомилися за півтора роки до того. Отак. Отак. Рахуй сама, Наталя. Як хочеш. Получається 5,5 років. Получається так. Значить, зустрілися ми, хто розуміється, в Києві, то зустрілися ми на Шулявці біля танку, пройшлися до парку Пушкіна, поговорили, зайшли в парк Пушкіна, і вона каже, ти в курсі, що ти будеш моїм чоловіком? Я такий, ага. В принципі, так. От і все. Все, вирішили. Так, що у вас дуже швидко все.
Добре. Ні, ми довго ще, ну, йшли цих півтора роки до женячки. А, тобто ви півтора року громадянським шлюбом жили, чи просто зустрічали? А, у вас зустрічалися, потім оці всі моменти переїжджання один до одного. Я ще в Києві не жив, я переїхав в Київ. На два доми жив? А, я тоді взагалі без дому не жив. Я в поїздах і в автобусах жив, отак. А потім я вибрав собі якусь геолокацію, я приїхав, вона приїхала до мене, і все. Хто в вашій родині головний? Ти чи дружина? Тут затяжна історія, тому що ми ділимося постійно, ми постійно міняємося ролями. Бо до декрету вона була концертним директором і менеджером моїм. Тепер ні? Ну, тепер нема концертів і декрету. Будуть. А як будуть, то... Так, а як буде, то все вернеться назад. Тільки мені здається, що поки що, напевно, в телефонному режимі. Тому в роботі, коли я зрозумів, що вона може цим займатися, керує вона. Я повністю в творчості. А вдома я. Ну, це зручно. Це справжній такий і творчий тендем, і родинний клас. Цікаво. Ні, молодці, гармонія. Так і має бути, тому що це дуже важливо і впливає на творчість. Ну, кажуть, а є пісні, які ти присвятив їй? Дві. Три. Ага, давай порахуємо. Давай, чекай секундочку, не поспішай відповідати. Цього нам всього три. Коли почали зустрічатися, я написав для неї пісню «Тортик», вона абсолютно не притаманна моїй творчості. Кому буде цікаво, можете послухати, але я боюсь, що ви розчаруєтеся в моїй творчості. А потім, коли ми були вагітні, то я написав пісню «Не питай». І коли народився малий, я написав пісню «Там, де ти». Все. Ти був присутній на пологах? Був. Як тобі? Ну, зря. Ти вважаєш, що зря? Так, да, я вважаю, що зря. А я вважаю, що туди треба йти мужикам, яких, знаєш, не тісний зв'язок з жінками. А в мене і так був тісний зв'язок з своєю дружиною. Мені не треба було цього ще більшого. Я страшно переймався. Її боліло, боліло мене, вона забула, тому що у вас після родової оцеї все забувається витіснення, а я не забув. Тому, я говорю, як є. Ну, ми ж для цього на щирій розмові. Яким одним словом ти можеш описати, пояснити, назвати ваші відносини з дружиною? Одним? Одним. Ну, тоді взаємо, а там три крапки, і став, що хоч яке слово. Кохання, розуміння, увага. Між вами настільки тісний зв'язок? Ну, я думаю, так. Принаймні, по відчуттях, так. А, так, ми вже говорили про те, що твоя дружина була концертним директором. Скажи, будь ласка, чесно, як працюється разом? Не сваритесь? Мені дуже. Не виясняєте? Немає дискусії. Ти знаєш, в мене як? На творчість в неї як такого впливу нема. В неї хороша музична освіта. Але вона слухає, вона перший слухач. Вона слухає, вона може дати об'єктивну оцінку. Я можу прислухатись, можу ні. Але як показує досвід, коли прислуховуюся, то напевно воно стає на краще. Чому? Тому що вона ж не ворог. Вона ж не образити хотіла. Найближча людина. От. А в роботі це сталося буквально, знаєш, мені вистачило дві ситуації. Два телефонні дзвінки, які стосувалися якихось там організаційних моментів. Я послухав, як вона розмовляє, зрозумів, що я би, напевно, так ніколи не зміг. В плані суворо? Ага. А вона в тебе вміє... темпераментна. Уф. І вона вміє чітко відстояти інтерес. Гаряча кров. Вона знає чітко, що треба. Ну, значить, ключик і замочок. А, це точно. Сімейні непорозуміння на роботі відображаються, чи може навпаки? О, ні, в нас закриваються ті двері. Ми забуваємо. Не несете, ні? У нас ніхто не має цього права бачити. Ми не класична ідеальна що бізнесова сім'я, яка показує на все отак. Ні, такого в нас нема. А в нас, якщо в нас якісь негаразди, ми краще нікуди не підемо. Ну, типу, ми не вміємо. У нас лице по лиці дуже багато всього видно. Але ми якось так не дозволяємо. Наприклад, є якісь особисті теми, що стосуються там нас двох. І ми настільки, мені здається, звикли говорити, що ми поговорили, розібралися, та і якщо треба буде, то повернемося до того потім. Якщо не треба, то і для чого. На паузу ставити, а потім, якщо треба. А потім, якщо не треба, то воно розсмоктується само. А ще дуже класно показує досвід. Знаєш як? Декілька разів так було. Наприклад, я не дуже люблю на повишених тонах говорити. Я на повишених тонах люблю з чужими людьми говорити.
сказати, якщо щось неадекватне або щось якесь хамовите. Але, наприклад, коли ми сидимо з дружиною, і, наприклад, у нас іде якась дискусія, і ми сперечаємося. І тра-та-та. І тут, наприклад, телефонний дзвінок по роботі. Вона відлучається. А їй вдається довести там до якогось консенсусу її ділову справу. Вона повертається зовсім інше, з іншим настроєм, і ми такі, а, так все клас. Тому це навіть деколи допомагає. Робота роботою. І скажи, будь ласка, як ти проводиш свій вільний час або час з родиною? Останнім часом я дуже рідко бачуся зі своїми. Я приходжу або пізно ввечері, або тільки в нас Чому? Залишаються якісь вихідні. Дуже багато роботи, якої, знаєш, треба було дуже багато замінити концертну діяльність багато чим. І в тому числі з фінансової точки зору. Тому, коли, наприклад, я приходжу, то в першу чергу мені здається, що я забираю на себе малого для того, щоб вона мала можливість видихнути. Ну і вже, напевно, десь, як то кажуть, вечірком ми можемо сісти вдвох на кухні і поговорити про щось, вже коли він ліг спати. Мені здається, що це класична якась українська схема. Можливо, я так думаю. Ні? Я тобі так скажу, що дехто хоче бігом втікти від того всього, з дитиною не сидіти і лягти і спати. Тато так званий вихідного дня. А. Будні дні до відзення. Ні. О, так що в тебе не класична, а абсолютно адекватна. Це якщо ти хотів почути мою особисту думку, то я тобі роблю комплімент. А, дякую. Що ти великий молодець, і це так і має бути. Ні, мені би хотілося, звичайно, поспати, але можливості такої немає. Бо я скажу тобі часто, відверто зараз говорю, останніх 7 місяців я сплю по 3, максимум 4 години на добу. Це не норма. Ну. І як ти себе почуваєш, так? Але не дуже добре, але не як зомбі. Костя, до тебе ще дійшов. Ну, ти бадьорий. І я хочу привідкрити нашим глядачам за лаштунками, поки шоу не почалось. Ага. А ти ніяк не міг гамуватись. Тобі хотілося щось свистіти. Бо інакше я б зустріч. Ага, от воно ще, я зрозуміла, ти просто себе розважав. Так. Окей, так. Я чула, що в тебе є пристрасті, ти полюбляєш екстрим. Так. Які види екстриму ти полюбляєш? Ну, на жаль, мені ще не вдалося стрибнути з парашутом, але я люблю дайвінг, я люблю стрибки з банджою. Що ще там є, входить до екстриму? Ти стрибав? А, стрибав. Тільки я люблю, знаєш, я люблю стрибки, коли ще крім висоти візуально страшно. Поясню, що я маю на увазі. Наприклад, в Києві є міст, який на Труханів острів веде. І з того моста ти просто робиш, ну, не просто, я розумію, що це може бути страшно, але ти стоїш, наприклад, на достосі, і ти просто, в моєму випадку, робиш крок вперед і летиш вниз. Банджа, ну, джампінг. Та. А я люблю стрибати, коли ти... коли ще візуально страшно. Наприклад, я стрибав з Буцького каньйону. Коли каньйон, ти розумієш, що там настільки, ну зараз я недавно був, я бачив, що там ще якусь доску поставили. Коли я стрибав, то залежить тільки від тебе. Ти або біжиш, стрибаєш вперед і вверх, або йдеш хребтом по каменюках. І стрибав в Яремче. Нащо ти це робиш? Скільки там висота? 30 метрів, 100? Скільки? Або з поняття, я не знаю. Ну там далеко, так летиш і летиш собі. Ну ні, ну не так, як в Житомирі з моста стрибати. Бачу, я тобі вже розказав. Я просто трошки в шоці зараз щелепу назад поставлю, чекаю. Ну, а на що ж ти стриваєш? Ну це ризик. А для того, щоб дивись, я дуже часто фокусуюся на своєму організмі, якби це дивно не звучало. Я стараюся зрозуміти, що таке моментально вистрибнути з зони комфорту. Моментально. Ну, типу, в тебе немає другого шансу, третього, в тебе є тут і зараз. Якщо ти стараєшся якось відтягнути цей час, то пам'ятаєш, що там стоїть черга таких самих переляканих, які теж хочуть стрибнути. І потім просто оце, знаєш, фокусування на тому, як сигнал з центральної нервової системи з мозку передається в наднирники, виділяється адреналін, і мій організм робить то, до чого він не звик, це кайф. Ідеш на страх. Добре, зараз ми подивимось одне відео. Ти крутий, молодець. Сумнічка. Я б не стрибнула, чесно скажу. Так. Я подивилась би, як ти стрибаєш, але туди би я не стрибала. Okay. Мені такий адреналін не потрібен точно. Хочуть рок-н-рол. Зали барою козаки. Просять рок-н-рол. Ташки, бачки і дівки. Мутять рок-н-рол. Рок-н-рол. Люди просять рок-н-рол. В твоїй творчій біографії є кліп рок-н-рол. З твоєї особистої історії от, з боксом. Це твої стосунки з боксом. Що для тебе бокс? А насправді бокс, як такий, він не був в моєму житті прямо так інтенсивно.
А, до речі, дуже цікаво те, що цей, як то кажуть, актор, який зіграв мене на ринзі, Джокер, ну ніби, мій. Актор? Це мій тренер з тайського боксу. Ну ви досить схожі. Ну так вийшло, випадково. Я чомусь думала, що це ти. То було вперше в історії, коли головний актор підстригся під дублера. Бо в мене до зйомок свого кліпу, в мене був слікбек, довге волосся прям, ну таке, мені довелося підстригтись під його. Клас, ага. Ну, але вийшло дуже... Дякую. Дуже Дякую. Правдоподібно, я повірила, що це ти. І, ну, розкажи про свою історію з боксом, все одно, ти теж мені так не відповіла. Ну, з боксом в мене, насправді, кажу, це не так було... Ну, це недавно буквально почалося в мене. І ти продовжуєш займатися? Зараз, на жаль, ні, тому що в мене, по-перше, немає на це часу, по-друге, мені довелося вибирати між... як називається оце? Коротше, кардіо. Між роботою? Кардіо. Жовтим, кардіотренуванням? Кардіотренуванням і тайським боксом. І мені довелося вибрати кардіо, тому що мені хочеться трошки скинути, я набрав. Ладно, не буду запитувати, в якому місці, тому що це дивно. Ну, мій тренер з тайського боксу сказав, що тайський бокс не допомагає скинути. Я сказав, ну все, я більше тебе. Це була демотивація, до речі. Не потрапив, не влучив в твої потреби, скажімо так. Добре. Якщо загуглити твоє ім'я Назар Хасан, то можна натикнутись на Rap Digest. А, так, є, серйозно? Давай подивимося, як це виглядає, цей Rap Digest. Я буду люб'язний на свято Валентина, буду подавати з любові всі новини, але в Україні завжди перипетії, тому вибачайте, я люблю як вмію. Ей, бідняки, що ви там, як? Походу не так, як колено шуляк. Мої срібні кульчики вашим дуже заздрять, бо за них ніколи 100 штук не заплатять. Що таке Rap Digest? Розказую нам простим людям, які не розуміються в репі. Що таке Rap Digest? Як взагалі прийшла ідея таке записати? Ну, і я почав працювати ведучим на ранковому шоу на Hit FM. І, знаєш, якось прийшов час, коли я зрозумів, що, напевно, було б не зле ще якусь свою рубрику в тому ранковому шоу мати. А я прийшов як репер. Скільки ти пропрацював перш ніж? Виникла така думка. Ой, не довго. Ну, тобто вона прийшла, як не дивно, дуже швидко. І, ну як, новини за тиждень, я розуміюся в репі. Та й все. Ну, це не новий, це не вигаданий мною формат, тому що такий формат був ще в Сполучених Штатах там в середині 80-х. В Україні такий формат вперше. Я думаю, так. Ну, молодчі. Ну, були ще, мені здається, якісь потуги когось з, як це називається, з монтуванням відео, тобто в піснях, якісь там репи, але ну, от в такому форматі, в живому форматі, в прямому ефірі, це вперше, я думаю. Тебе називають українським Емінемом. Як ти думаєш, чому? Я не знаю, без поняття. Я думаю, що, давай прикинемо, чому? Напевно, люди бачать щось схоже в подачі. Я думаю, що, напевно, люди бачать щось схоже в... Я не побоюсь того слова, в енергетиці, тому що ну, перший, напевно, хто в реп-музиці мене вразив, це був він. І знову ж таки, в період якраз таки юнацького максималізму. І, можливо, напевно, люди бачать якийсь... Ну, крім того всього, Eminem, як би там не було, то в нашому поколінні це найвідоміший репер. Тут, знаєш, тут мені здається, якщо в нас в Україні якийсь... Ну, якщо зараз не говорити про молодь, якщо хтось починає читати реп і почне красти, наприклад, пісні там в Доктора Дре, чи в 50 Cent, чи ще в когось, то всі все одно будуть говорити Eminem. Ну, тому що він найвідоміший, і більшість українців знає Eminem. Тому тут двояка ситуація. Може, ті, хто розуміє, щось відчуває, то бачить схожість, тому що насправді я мушу віддати належність, я ріс на багатьох його піснях. А ті, хто не знає, то через необізнаність. Перші спроби твої читати реп. Так. Коли це було, пам'ятаєш? Так. І про що цей реп був? Я зразу... Можливо, ти навіть його пам'ятаєш, зачитаєш? Ні, на жаль, не згадаю точно, але я пам'ятаю, про що він був. Це був сон. Мені приснився сон, я зранку прокинувся, його заримував. Ти дивись, скільки в тебе через сни приходить, так, інформація? До того я зовсім не писав ніяких віршів. Ну, тобто, і це, ну, коли, знаєш, я, наприклад, спілкуюся з якимись знайомими поетами, то вони кажуть, ой, ти так пізно почав писати, в 7 класі, ми там чуть ли не, знаєш, тільки навчились говорити, зразу писати почав. Ну, кожному своє. Погоджуюся. І я просто описав, це був сон про те, як я стою на краю обриву. І, значить, в нас
з тої сторони диявол, з тої сторони ангел, і вони говорять між собою. Той каже «стрибай», той каже «не стрибай». І я просто їхній діалог описав в віршах. Все, отак. Ну, це сильно, це досить. А скільки тобі було років? Сьомий клас. Я сьомий клас, так, і такі філософські думки. А, я взагалі, досить рано. Взагалі, через то мої пісні тоді не хотіли ніхто ні брати, ні тому що це була настільки гостро соціальна лірика. Щоб ти розуміла, перші пісні називалися «Війна», «Україна», «Геноцид». Ну, напевно, в тебе щось всередині... Напевно, виховання, я думаю, грало роль. Виховання, само собою. І, напевно, щось хотів ти такі заявити на... Думаю, на широкий загал. Думаю, так. Як співак ти заявив про себе, коли ти співав в гурті «Різапс», в складі гурту? Так, так. Та, було що таке. Це був за час для тебе? Особисто? Ну, дивись, це, знову ж таки, мікс бажання реалізувати себе з невпевненістю в собі. Як це пов'язано? Ти хочеш щось зробити, сам не знаєш, як, бо страшно, починаєш об'єднувати навколо себе багато людей. Я створив групу. Тоді там нас було чуть ли не п'ятеро, але це не так важливо. Вот. Ну і все. А потім далі воно катулялось, поки не вижило. Про невпевненість можна детально? Можна, звичайно. Розкажи, в чому це виражалося? Знаєш, дуже часто тобі буває, наприклад, так, на самих початках будь-якого шляху тобі страшно самому. Зазвичай чомусь мені здається, що це пов'язано, по-перше, з нашим вихованням, по-друге, з нашою геолокацією. Тому що, ну, дивишся, наприклад, американські фільми, там навіть учні сидять за окремими партами, одна дитина за своєю партою. В нас завжди або ти за ручку з кимось сидиш, або сидиш. Парують. І ти вроді народився сам, і ти розумієш, що сам ти з того світу підеш. Але чомусь ти постійно з кимось десь сепаруєшся, знаєш? Навпаки, так? З'єднуєшся, щоб потім відсепаруватися. Бач, в мене вже навіть мислення про сепарацію зразу йде. Тому що я стараюся зараз ні з ким ніяких оцих тісних зв'язків не робити, тому що воно ніколи добром не закінчується. І от на початку шляху ти збираєш якихось однодумців, кому би це було цікаво, для того, щоб вони примножили твій інтерес, і починаєш разом щось творити, витворяти. Добре, набираєшся тоді впевненості в собі, набираєшся досвіду, і тоді починаєш вже сольну кар'єру. Або ти прив'язуєшся до цієї людини, і шляхом відірвання чогось від чогось, тоді починаєш розуміти, що з безвиході ти зобов'язаний робити це швидко і сам. Тоді це було безболісно? В моєму випадку це було безболісно, тому що в нас не мінявся склад, наприклад, від «Різапсу» до «Хаса». Не мінявся склад. Так, як і було, так і було. Просто я сказав один момент, що крайній альбом... Ну, я писав там і слова, і музику в «Різапс», тому я не бачив змісту, для чого це тягнути, щоб ще хтось виконував, якщо я це можу зробити краще. У вас було 4 альбоми записано в «Різапс». Я не знаю, напевно. Напевно. Я думаю, так. Перший EP, «Не бійся», і «Залежність» і «Хайдар». Так, 4 альбоми. І 3 моїх сольні. Ти краще знаєш мою творчість, ніж я. Як ти себе зараз позиціонуєш? Співак чи репер? Артист. Артист. Угу. Чому? Якщо я не помиляюся, можете зараз загуглити. Мені здається, що це Леннон сказав, що дуже велика різниця між співаком там, і цими всіма кліше, рокер. Тобі і подобається Леннон? Мені подобаються гарні висловлювання гарних людей. І він сказав, що різниця між артистом — це, наприклад, якщо я не вмію грати на трубі, а ти даш мені трубу, то я заставлю тебе плескати через декілька хвилин. Вся різниця між співаком і артистом. Артист може зробити так. Артист, в першу чергу, він розуміє, що він обслуговуючи персонал народу. Він несе в народ емоцію. Обслуговуючи персонал. Не провідник. Провідник — це обслуговуючий персонал. Мойсей був обслуговуючим персоналом тих всіх людей, яких він вів. Цікаве визначення. Добре, все ж таки ти читаєш реп, і я би хотіла, знаєш, щоб ти пояснив от людям, от як ти прокачуєш свій словниковий запас, щоб тексти були цікавими і змістовними. Тому що от слухаючи тебе, от я бачила, що в тебе є відео, хотіла сказати відоси. Відео, де прямо от текст прописаний, тобто, щоб люди сприймали не тільки аудіо, вчитувались, дивилися, про що мова. Тому що досить важко, знаєш, ловити в такому темпоритмі. А взагалі, де ти черпаєш? Де ти черпаєш цей словарний запас для своїх крутих реп-текстів? Словниковий запас, нічого не помінялося, мені здається, створення цього світу книжки.
Ну, тому що їх треба читати. А які книжки? Я дуже люблю або історичні, або мотивуючу, якусь правильно мотивуючу літературу, до прикладу, наприклад, Наполеона Гіла. Тому що всі після нього почали писати вже, відштовхуючись від його книжок. Я страшно... Наполеона Гіла про гроші? А як же ж, думаю, багатій, звісно. Вічно тебе на гроші тягне, бачиш? Так то нормально, мені здається. Окей. Стидно бути бідним. А ще? Я страшно не люблю художню літературу. Бісить мене так, що я просто не можу. Захоплюєшся досить такими серйозними особистостями і їх висловлюванням. Слухаєш і відпочиваєш, наповнюєшся те, що ти називаєш прочищуєш себе Бахом, Бетховеном. Використовуєш словник, читаєш книжки там на Наполеон Хілл і т.д. Ти весь час шукаєш якісь джерела. Так, до речі, останнім часом я класичну музику чомусь вона, знаєш, мені здається, з чим? Всі кажуть, що дітям треба включати. Мій вообще не слухає. Класична музика йому зовсім. Дратує, він плаче, як він? Він стає без настрою, йому стає нудно. Він слухає зі мною або реп, або блюз. Оце маленький ваш Марсельчик. Так, слухає так. Або реп, або блюз. Коли блюз він спокійний, коли реп він починає. Рекордний мінімум для написання тексту саме твій, Хасан. Ну, я думаю, ну, хвилин 10, напевно. А що це за трек? Є, можливо, приклад, що це був за. Ну, це зазвичай може хвилин. Бути, наприклад, Rap Digest за 10 хвилин. Може бути. Сів накидав. А прямо текст пісні. Мені здається, за 10 хвилин я ні разу не впорався з текстом пісні своєї власної, тому що я її чеканю більше, бо там, ну ти розумієш? Приспів – це хук, і над ним треба працювати багато. Ну, тобто, ти, ну, буває так, що приходить хук, а потім ти вертаєшся до куплетів, і вони там десь через 2 дні приходять. Тоже швидко, але пройшло 2 дні. І це рахується. Ну, і вони мають співпадати, фактично. Це трошки сверхзадача, тому що ти ж в потоці пишеш. А тоді маєш ще раз в поток війти. Як ти це робиш? Мені здається, що... Ти налаштовуєшся, чи просто... Можна, від нього можна повернутись просто, в цей поток. Ну, якщо ти знаєш, якщо ти, і знову ж таки, я постійно щупаю свій організм для того, щоб зрозуміти, як він був в цьому потоці, для того, щоб потім легше в нього повернутися. Ну, бо інакше би я здурів в таких темпах писати, там і дайджест, і свої пісні, і ще рубрика хіп-хоп-гороскоп, і реп-інтерв'ю, і ну тут дуже багато всього. Ну, в тебе дуже багато направлень, в яких ти працюєш. Яка твоя найулюбленіша пісня з твого репертуару? Я думаю, що, напевно, КБМ – це була крайня пісня, це з крайнього альбому, з «Дикий кач», «Ким були ми». От я нею так, повністю задоволений. А як тобі взагалі звання першого україномовного репера? Ну, я не перший україномовний репер, тому що багато хто пробував українською до мене. Так просто про тебе пишуть, розумієш? Я, мені здається, швидше перший україномовний репер, який зібрав стадіон. Ну, як тобі таке? Мені клас, мені кайфово. За скільки? 30 років нашої незалежної, ти перший, хто зібрав стадіон, так? Я тішуся з того. Це класно. І що ти відчував в той момент? Це не порівняється ні з чим, тому що це сталося в 2019 році. Я для всіх поясню, це сталося в Житомирській області, в Новоград-Волинську. Просто всі наші мастодонти, метри, сантиметри, міліметри, вони стараються збирати олімпійські, в обласних центрах, а я вважаю, що в районних центрах люди не гірші живуть. І коли ти виходиш на цей стадіон, ти розумієш, що... І ти вже стільки вроді на фестивалях виступав, і так бачив вроді багато людей, хвилював. І там, знаєш, і різні дні міст, теж ж багато людей. Так. І ти виходиш, і ти розумієш, а то ж тільки на тебе. Ну, то ж тільки на тебе. Що ти відчував? Ну, мені було страшно, але... Як ти подолав страх? Може, щось випив перед виступом? Ні, я після окей, але до того, знаєш чому, я ніколи не вживаю нічого перед виступом, для того, щоб потім не жаліти, що я пропустив оцей кайф. Тому що всі решта речовини, вони змазують. Не було бажання стрибнути в натовп, щоб тебе носили? І що, тебе стримало? Я боявся, що розірвуть. Розірвуть тебе на шматочки. Тому що це було настільки велике і скупчення таке енергетичне, що мені здавалося, що кожен, хто туди попаде, його просто стисне і розірве. А от про розірвуть, скажи, будь ласка, може розривали прихильниці на тобі одяг чи прихильники, не знаю. Ти знаєш, мені здається, що це було давно, це було за часів X-Factor, коли
по-перше, коли це X-Factor ще дивились. І відповідно, що тоді прихильниці вони були активнішими. І тебе розірвали одяг? У мене не було. Ти знаєш, в мене не було якихось таких прямо неадекватних. Ну, якщо так можна говорити на це проти по телебаченню, то в мене максимум, що було, що вривалася через толпу з язиком і почала облизувати мене отак. Прямо облизувати, не цілувати. Я через той сказав облизувати. Це було найбільш неадекватне, що було в моєму житті. Я зараз просто очманіла. Це. Але, ну. Це такий та. Порив пристрасті, бачиш, кохання. Не розривали шматочка, не хотіли забрати. Ні, не а, булочки. Було. В мене було, що в мене. Я колись дуже любив оці, знаєш, всякі фенічки на руках, їх зривали. Забирали собі. Але я кажу, це було такий мізер. От ми поїхали, там, коли це було? Там 13-й рік, актуальність X-Factor'а. Я розумів, що це все, що це люблять не мене, не мою творчість. Це люблять чувачка чорнявого, який стояв посередині в тріо. І просто від масового захвату, а чого би не зірвати з цього чувака фенічку на пам'ять. От, ну, пройшло 4 місяці і почалися кастинги нових. І ті люди, які фанатіли тоді, як всі думали від них, почали фанатіти від нового сезону. У мене це скінчилось. Ну, все в житті циклічно, це норм. Так, головне це вчасно розуміти свою актуальність. Добре, ти згадав про X-Factor, наскільки він вплинув на твоє життя? Ах, радикально змінив моє життя. По-перше, я йшов обдумано на X-Factor. Я йшов не для хайпу, свідомо. Я йшов не для популярності, тому що я до того був на «Україна має талант». Яка була мета? Вчитись. Бо я вчився, бо я був на «Україна має талант». Я розумів, які педагоги там викладають. А, Я йшов до викладачів, я клянусь тобі. Я взагалі не йшов за популярністю, зовсім. Я розумів просто, що я дуже багато чого не вмію. А там, де ти жив, що, не можна було з викладачами займатися? Ну, по-перше, я не з дуже забезпеченої сім'ї. Ми бачимо да, тебе. Бачиш, 96 кілограмів. Трошки щокастий хлопець такий. Ігор Васильович пропустив, бачиш, бровки мої ще такі. Наскільки X-Factor є саме переломним моментом? Він дуже змінив моє психологічне здоров'я. Як? За рахунок чого? За рахунок навантажень і за рахунок різних психологічних практик, які були на цьому проєкті. А що були за психологічні такі практики? Дуже довго вникати насправді в це. І я не впевнений, що мені можна про це говорити. Там же все-таки якісь договори я підписував. А в тебе договір ще не сплинув? Сплинув, але я думаю, що знаєш, просто. А що тут такого? Вже проєкту немає. Що тут такого? Ні, я поясню, просто не то, що мені було би страшно розказати про то, чи що мені щось за це буде. Але тебе, типу, запрограмували якось чи що? Ой, давай хай буде так. Ну, я, давай, тобто, давай так. Я тобі типу поясню. Того, чи наприклад, як? нас закрили в одному приміщенні всіх учасників. І ми не бачились, наприклад, ні з ким там продовж 2 місяців, умовно кажучи. І от продовж тих 2 місяців була пророблена така робота, що коли я вперше побачив, наприклад, своїх батьків, я сказав, заберіть мене, будь ласка, я не хочу їх бачити. І тут йдеться, розумієш, я нікого не виню, тому що я пішов під вплив. Ну, тобто, можна було би під вплив не піти. Можна би було тоді, але мені здається, що тоді я просто був достатньо піддатливим. Але я страшенно вдячний за цей період. Це, напевно, один з найкрутіших періодів в моєму житті. Чому тебе навчили це? Дисципліни. Тому що графік був просто скажений. Просто скажений. Це навчило мене розуміти, що мені треба зробити для того, щоб бути успішним. Скільки галузів навколо себе треба задіяти. В якому темпі треба рухатися для того, щоб тримати цей тонус. Тому все, що відбувалося зі мною, в тому числі і якісь, наприклад, як то кажуть, незареєстровані психологічні практики, я все одно за це вдячний. НЛП, так? Багато всього було. Ну, після того мені довелось полікуватись трошки, але все одно це зробило мене сильніше. Де ти лікувався? Я, знаєш, навіть до лікування я ставлюся по-специфічному. Я почав вчитися на психолога в 14-му році. Я закінчив, можна сказати, школу символ драми. Це така гілка психології. Німецька школа психології. Та. А потім ще почав викладати сценічну майстерність за цією школою. Дуже цікаво. Гарний досвід, який, знову ж таки, був для тебе зоною росту.
зоною дискомфорту, да, зоною да. випробувань, зоною якихось важливих для тебе усвідомлень, які, в принципі, вплинуть і на подальше життя. 100%. А якщо, знову ж таки, продовжити цю тему X-фактору, є цікаве відео з X-фактору, я хочу тобі його показати. Давай. Творчість Хаса зараз іде вгору, тому що він прекрасний діджей на Hit FM, мабуть, найрейтинговіші радіостанції України. Він пише і творить, і сподіваюся, що це буде у нього все краще і краще відбуватися. Мені подобаються його тексти. Для більшої популярності, здається, Хасу потрібно якось вистрілити невідомо як. Чому, от як ти думаєш, Ігор Васильович Кондратюк вважає, що досі не відбувся оцей мега-вистріл, але тебе називають вже ж першим таким україномовним репером, порівнюють з Емінемом, і ага. ти зібрав стадіон. Чого не вистачає, на твою думку, щоб от вистрілити, от як вважає? Мені здається, просто недостатньо проект Хас розвинений як бізнес-стратегія. Як би там не було, мас-маркет, для так. того, щоб бути в мас-маркеті, має бути вибудована бізнес-стратегія. Я зараз, Боже, я так не хотів би скочуватись до того, що потрібні бабки. Ні, потрібно дуже багато всього, крім грошей, тому що бізнес-стратегія включає в себе дуже багато всього. Бізнес-модель – це і інвестиції, і, відповідно, правильний маркетинг. І, ну, коротше, дуже багато складових, які би могли би зробити вистріл. От я тобі цього бажаю від Дякую. Чистого серця. Я тобі так скажу, може там, знаєш, це дуже важливий момент. Я ж сижу в журі, часто густо мене запрошують в журі міжнародних конкурсів. І в мене є особисті критерії. Колись мене навчив Микола Петрович Мозговий тим, що я вилетіла з першого туру в конкурсі, а за рік приїхала, взяла гран-при $10,000. Ну, тобто, всі ми вчимось. Так. Я тоді зрозуміла, як важливо бути таким членом журі, як він. Тобто, в будь-якому разі, я коли побачила твій виступ, оцей, який відбувся 8 років тому, ну, цей драйв, кураж, про який говорили члени журі, я абсолютно погоджуюсь. Можна закрити очі, не дивитись на те, хто це був, як виглядає ця людина, яку булочку Бог подарував, але вона дійсно енергію передає. От ти Дякую. Несеш чисту, щиру, чесну енергію, ти чесний з глядачем. Дякую. Це зараз рідкість. Дякую. Нарешті в нас з'явився на нашому музичному просторі от такий от справжній... Це так приємно, аж мурахи пішли, дякую. Це чиста правда, і мені дуже важливо, знаєш, говорити про це, тому що це такі слова, зворотній зв'язок, вони завжди мотивують. То правда. А люди скупляться. Ти клас, дякую тобі. Я тобі ще багато чого скажу, якщо захочеш, але це буде вже поза програмкою. Ти як радіоведучий вже навчився дуже гарно подавати себе, і в тебе є найпопулярніша рубрика, так, на твоєму радіо Hit FM, де ти працюєш. Розкажи, що це за рубрика, що це за взагалі колаборації такі з артистами. А, оце не є найпопулярніша. Реп-інтерв'ю, якщо ти про це, так. це насправді... Ну, в неї, наприклад, знову ж таки, якщо дивитися на суху статистику, то охоплення не таке, як в реп-дайджеста. Тому що людей все-таки більше цікавлять ті новини, які пов'язані з ними, ніж новини, які пов'язані з зірками. А, ну, мається на увазі, як би там не було, я все одно прописую цей текст, але я прошу зірок, які приходять, щоб вони скидали тезиси, про що би вони хотіли, це реп-інтерв'ю. І, як показує досвід, слава Богу, українців більше цікавить ті новини, які стосуються їх, ніж когось. Ну, тобто, це дуже добре, що така крапелька здорового егоцентризму, це дуже добре. Сказати, це дуже добре. Але воно було придумано дуже спонтанно. Причому це було придумано з моєю колегою, з Юлією Карповою, співведучою. Якось у нас мала бути одна гостя, і Юля сказала, слухай, треба, може, щось в такому стилі, може би, ти щось знаю, типу, зробив отаке. І я собі подумав, блін, круто, реп-інтерв'ю, такого взагалі ніде нема. Ну, типу, я зразу, в мене зразу в голові, я її Новато. Назвав, я подумав, клас, так і назву. Реп-інтерв'ю, я собі подумав, як це можна зробити технічно. З цією гостю не відбулось, бо вона відмовилась. Другий гість також відмовився. І... Потім з третьої спроби. І з третьої спроби в мене першим, якщо я не помиляюсь, то це був Артем Пивоваров.
А він молодчинка, він з ритмом дружить. І відповідно потім подальшому. Найобідніше мені було то, що мені треба було показувати зірковим гостям то, що їм і так піднімить рейтинг. Ну, тобто, розумієш, я показую їм, подивіться, я замість вас зроблю всю чорну роботу, обіцяю вам дуже класне охоплення. Не я обіцяю, HitFM обіцяє. А, подивись. Отак, зроблю всю роботу. Тобі треба з декілька дублів це зробити. І дуже багато хто почав говорити: ой, ні, я не знаю, а може зараз. Треба виходити з зони комфорту, розумієш? Я думаю, що знову ж таки самооцінка в цьому є також причина. Я теж так думаю. Чому так? Тому що люди соромляться, що в них це вийде не так круто, як в тебе. Що про них подумають? Як вийде в тебе. Ні, я думаю, ну, наприклад, якщо людина самодостатня. Я тобі кажу. Якщо, ну, наприклад, Пивоваров, самодостатній артист, йому не тяжко було. Він зробив, зробив. Другим, хто був, це був Дзідзьо. Це ж зовсім не його стиль. Він такий: ну, давай попробуємо, давай. Ми зробили, як зробили. І потім, коли я випустив декілька серій реп-інтерв'ю і зробив голосування, то за Дзідзя проголосували найбільше. Ну що, це реп-інтерв'ю сподобалось найбільше. Хоча він не репер, і він там не читав як репер. Він там читав так, він як артист. Зачитав Дзідзя. Він артист. Так, так, так. Хтось з артистів приходив з своїм репчиком? Пропонував щось? Ні-а. Ні, не було. Один раз було таке, що змінили одне слово. А, ну... Добре, два рази таке було. Це не цікаво. А що за слово змінили? Хто змінив? Змінили назву гурту на персональне тебе. Ага, зрозуміло. От в тебе такий щільний графік. Радіоведучі, творчі плани, ти там створюєш музику, аранжування, пишеш текст, в тебе просто родина, розриваєшся фактично. Так. Розкажи, будь ласка, приблизний графік одного дня Хаса. Значить, понеділок почнемо, тому що якби з нього все починається. А я зазвичай прокидаюся або 4-та, або 5:30 ранку. Ти їжджай, Воронок? Чому ні, так я працюю на ранковому шоу. Ну, зрозуміло. До народження сина в мене була класна прям така традиція. Я кожного ранку читав книжку. Я одного разу спробував. Людоньки, якщо просто порада не від мене, реально від толкової людини, толковішу, ніж я. Повірте, в 10 разів Віталій Друздов. Почитайте книжку. От прокинулися, прочитайте книжку. Бомба. Зараз я, на жаль, мені, так як я сплю менше, мені роздуплитись важче. І я стою під контрастним душем, отак як дурачок, тому що в мене очі наповнені кров'ю, вони червоні, і я під контрастним душем себе розбуджу, бо інакше ніяк. Я отак з тою ручкою стою. І я прокидаюсь, я снідаю обов'язково. Якщо я не поснідаю, я з хати не вийду. Якщо я вийду і не поснідав, то всі люди, яких я зустріну, вони будуть в мене бідні. Тобто ти зриваєшся на людей? Я страшна людина, коли я голодний. Не, що ж, я би не сказала ніколи, що ти такий може бути. Я насправді буваю дуже агресивно. Буваєш? Так. Що робиш? Що роблю? Сваришся як? Я кричу, бо... Зриваєшся так, як? Я рукопашку стараюсь не це, бо в мене... Просинаєшся, прокидаєшся. Книжечка, контрастний душ, будеш себе, потім сніданок. Що ти снідеш? Снідаю дуже по-різному. А зарядочка? Зарядку я роблю так, я ще в душі її роблю. А, зрозуміло. Це розминання. Розминаєш. У мене зарядка робиться отак очима. Снідаю я дуже по-різному, але стараюсь так, щоб це було. Сосиска, яйце, що? Хліб? Я стараюсь м'ясо не їсти. І стараюсь дуже-дуже мало їсти молочки. Я не їм. Ну, ти кажеш, ти зараз на дієті якісь? Ні, це чому? Насправді я до народження сина я був в дуже хорошій формі. Я був веганом, мені здається, майже 2 роки. Ого. А потім через, знаєш, я думаю, що ти розумієш. Нема часу. Раз-два, взяв, що є, і пішов, і ти перестаєш слідкувати за собою, крім того всього, стреси і недосипання. На твій організм це впливає як нічого в тому світі. Так. Тому що, наприклад, колись, я розумію, що вік грає роль. Бо я пам'ятаю, там, наприклад, себе в 25, мені вистачало пройти там 30-денний челендж по скиданню ваги кардіо, і я міг скинути за місяць 15 кілограм, в мене таке було. А зараз я проходжу той самий 30-денний челендж, а не міняється нічого. Я вроді слідкую за всім. От, тому я стараюся зараз з тренером. Так от продовжуємо далі. Так. Сідаю з водієм, і він везе мене на радіостанцію. Так. Я починаю працювати там. До 10-ї в нас ранковий ефір. Приблизно до 12-ї години я ще там. Ми ще працюємо над розбором польотом і підготовкою до завтрашнього дня. Потім я саме в понеділок, раз ми за нього взялись, я їду в зал.
А мені треба кудись зігнати весь цей стрес, який збирається, і для того, щоб когось не вчепити. Ти спиш мало, інтенсив шалений, мозок весь час в діяльності, так, не вимикається, а плюс ти ще зриваєшся через такий шалений графік трошки на людей, правильно? Ну, через яка ця формула балансу, от, скажи, між роботою та родиною? Ну, я стараюсь бути з родиною постійно на зв'язку. Ну, тобто, я завжди, я розумію, що ніякий гаджет не замінить. Ну, це правда. Але в мене, я стараюсь так, щоб в мене, наприклад, якщо я зараз не гастролюючий артист, а значить, вихідні мої, будь ласка, не чіпайте. Ну, типу, бо зазвичай для кого не секрет, що більшість концертів – це вихідні. А так, як їх зараз нема, я не знаю, ну, дуже рідко буває так, що я там… Ця зйомка, наприклад, якась в вихідні дні, вона повинна бути для мене дуже важливою, або я повинен поважати страшно ту людину, щоб прийти туди. І, наприклад, ну, або це якась суперфінансова вигода. Інакше я не поміняю вихідні ніколи. На чому зараз сфокусована твоя увага? Творчість, особисте життя, можливо, нові проекти, на чому зосереджені? Зараз дуже-дуже-дуже перехідний період в моєму житті. Той період, коли я занурюся повністю в зону дискомфорту для мене, в нове щось, і я знов починаю проєкт з нуля і свою участь в ньому. Я поки не можу про нього говорити, тому що це таємниця. Але це щось… Але я думаю, що скоро, ну, скоро, через, думаю, в квітні. В квітні стартанеш з новим проєктом. Нам чекати у 2021 році. Так, це можливо. Ти можеш хоч натякнути, тому що, ну… Я можу натякнути. Пролей світ. На я можу натякнути. Значить, є прекрасна сторінка в Інстаграмі, називається Хасан Назар. От там я буду… Ідіть ось туди. Там я буду, буду прям тримати руку на пульсі. Добре. Так. Ой, ну так не цікаво, знаєш. Я тебе просила натякнути, а ти просто взяв і всіх послав нас. Так я ж не в якесь погане місце. Моя сторінка достатньо пристойна. Так, добре. Я буду намагатись зараз тебе розговорити на бліц. Опитуванні завжди. От завжди прошу відповідати, не задумуючись, тих, хто до мене приходить коротко? В гості. Коротко? Дуже коротко. Дуже коротко. Я дуже прошу швидко, але іде збій. Я обіцяю тобі, я дуже постараюся, але бліц – це моя найслабша сторона. Мінімалочку включи, будь ласка. І от коротко, лаконічно, наскільки це можливо. Are you ready, Хас? Yes, of course, let's go. Let's go. То відкрий очі. Давай, я стараюсь. На американські горки. Давай. Найважливіша жінка в твоєму житті. Моя дружина. Чому приділяєш більше всього часу? Зараз роботі. Чи віриш у янголів і демонів? Вірю в таку світлу і темну енергетику. Як ти вважаєш, ким ти був у минулому житті? Я думаю, радником якогось імператора. Вау, скромняга. Найважливіше твоє досягнення в житті? Банально буде, якщо це мій син, але я цим пишаюсь найбільше. Чи знаєш, що про тебе видає Google одразу? Що саме? Без поняття, ніколи себе не гуглив. Загугли себе. Що вважаєш простою тратою часу? Хамовитих людей, я думаю. Назви три речі, які завжди з тобою. Воу, три речі, які завжди зі мною. Я думаю, що… П'ять. Чотири, три. Боже, три речі. Два, ну, ми ж не рахуємо один. Зараз практичний гаджет. Погнали. Так. Не мене запитуй, я тебе запитала. Ні, ну зі мною завжди мій телефон. Є. Yeah. Якщо говорити так, зі мною завжди мій чорний одяг. Так. Друге, третє. Ще, давай швидше. Ну, і зі мною завжди любов моїх близьких. Прекрасно. За що тобі соромно? Ні, за що. Яка твоя сильна сторона? Я думаю, працелюбство. Ти легко впускаєш, випускаєш людей зі свого життя. І в своє я життя. Я не впускаю, а якщо впускаю, то вже мені здається, що потім тяжко, аж з м'ясом відривається. Пиши себе трьома словами. Я артист, я чоловік, і я тато. Прекрасно. І про що з тобою не можна говорити? Зі мною можна говорити про все. Важливо, як ти зі мною говориш. Є теми табу? Нема.
Власне, це все. Я тобі дуже вдячна. А я думав, зараз буде якась тема. Ти це витримав. Ми довідали, що ти втратив сором. Так, я втратив. Але зараз буде наш розіграш. Мало того, що ти поділився щиро якимись новинками, ага, а поділився своїм світоглядом, баченням, філософією життя і своїми там історіями. А в нас для глядачів є від тебе сюрприз. Ну, скажімо так, ми завжди в рамках програми так готуємо заохочення, щось приємне, щоб люди, а за що? Що коментували. Люди, тобто люди мають так за гарний комент, ага, в Ютубі на каналі «Правда тут» під нашим відео, ага, нашою прекрасною програмою за участю твоєю. Що би ти подарував за найцікавіший коментар? Ну, давай тоді, напевно, щось найсокровенніше. Я скину тій людині пісню, яка буде наступною прем'єрою, і вона буде чути її першою. Вау! Ну, бачиш, а ти кажеш, не пускаєш. Ну, все ж таки є, якісь таки привідкриваєш. Ну, буде є першою просто. Круто. Але потім вона стане частиною всіх. Це, знаєте, це абсолютно, ну, не тактильний подарунок і сюрприз, але, ну, це настільки важливо. Це дуже важливо. Я надіюся, що для людини це важливо. Для твоїх прихильників однозначно. Я думаю, що вони будуть шаленіти і битися в коментарях. Буде батл цілий. Хто перший дізнається. Хто кращий комент напише, да? Хто, так, хто зможе, от, власне. Того ми чекаємо всіх вас в Ютубі на каналі «Правда тут». Обов'язково коментуйте, і ми оберемо найцікавіший коментар. І саме ви зможете першими почути новий трек, нову пісню від Хаса. Yeah! Дорогий Хас, дорогоцінний, зараз я би хотіла, знаєш, такий момент істини. Те, що ми з тобою поговорили, це одне, але ще, я впевнена, всі чекають на твоє виконання. Виконання в твоєму саме, твоїй інтерпретації реп. Зараз пропоную послухати так всім нам, як ти виконуєш реп. Реп? Yes. Я зараз? Так. Ого. Давайте, мені куди дивитися? Подивилися. В нас камера ось тут. Я чуть-чуть, добре, коротко. Так. Вам дикий захід дав бою, дикий захід дав бою. Тільки ти не плач, буде дикий качан у руки зі мною. Дві руки над головою, дві руки над головою. Тихіше, Хас, що з тобою? Ану, залишимо живою рбою. Уп! Гас, сили мене мало, і тому дитя налий собі. Сили мене мало, але мене видавали, і тому ниття залиш собі. Де ви не літали на висоті, як ви не літали на швидкості. Де би мене було, де вода, біду мені би, де мене були на хвилі ті. Досить. Браво! Не знаю, що ти робиш з цим язиком і м'язами обличчя, але це було круто. Просто мега. Дякую. Добре. Я тобі дякую за круту розмову. Дякую, надзвичайно приємно познайомитись особисто. Навзаєм. Передавай дружині вітання, маленькому Марсельчику. Дякую. З нами був Назар Хасан, або просто Хас. І дивіться, кожної неділі о 20:00 Валевська шоу на каналі «Правда тут».